Президентську присягу вдруге в своїй політичній кар'єрі склав глава Туреччини Реджеп Тайп Ердоган. Її зачитував у парламенті перед депутатами, ті слухали президента стоячи. Як це було? Дивіться в сюжеті. Задовго до початку інавгурації на подвір'ї біля турецького парламенту в Анкарі людно. Журналісти і військові в блакитних одностроях поглядають у бік воріт. Ось ось тут має з'явитися президент нинішній, а заразом і майбутній. Вдруге в політичній кар'єрі Реджеп Таїп Ердоган складе президентську присягу. Так, президентський кортеж вітають на підступах до будівлі парламенту. На подвір'я автомобіль заїжджає всипаний квітами. Тут його зустрічає оркестр. До парламенту Реджеп Таїп Ердоган приїхав у строгому чорному костюмі, як і його дружина Еміне Ердоган. Вони заходять всередину, де на них вже чекають новоспечені депутати. 10 хвилин і Реджеп Таїп Ердоган зачитує текст присяги. Як президент, я присягаюся перед великим турецьким народом працювати на користь Турецької республіки, бути вірним своїй країні та захищати її інтереси. Президентові аплодують стоячи кілька хвилин поспіль. Далі лунає гімн Туреччини. Реджеп Таїп Ердоган доволі стримано, але теж підспівує. З парламенту Ердоган вирушає до мавзолею засновника республіки Мустафи Кемаля Ататюрка. Далі до президентського палацу на церемонію, куди запросили 5 000 гостей з 20 держав. Віднині Туреччина від парламентської переходить до президентської форми правління. Основна влада буде зосереджена в руках глави держави. Він, зокрема, призначатиме очільників силових структур, а також міністрів. І фактично сам очолить уряд. Реджеп Таїп Ердоган у Туреччині при владі з 2003-го, коли став прем'єр-міністром. У 2014-му його вперше обрали президентом країни, а 2 тижні тому він переконливо переміг на виборах вдруге. Анна Макаренко, Заман АТР.